коли люди озброєні, захоплюють і тримають заручників, навряд чи в них є політичні переконання. В мене підозра, що ці люди політичних переконань не мають. Вони не чують нічого і ніякі переговори вести не збираються. Вони збираються просто чийсь план зреалізовувати. От, власне кажучи, вони його зреалізовують. Які дії мають бути нормальної цивілізованої влади? Ну, треба цьому жорстко протистояти, бо це тероризм, його треба припиняти. У МВД є всі можливості, ми надали їм всіма законами і постановами, зокрема, Верховної Ради, право на проведення операцій силових.